Отже, друзі, повертаємось до кар'єри за Михайла Мудрика. Всім дуже велике дякую за підтримку першої частини другого сезону. Дякую вам усі! Ви реально дали круту активність, і ось, будь ласка, нова частина. В цьому місяці в нас поєдинок проти Атлетико Більбао, потім Жирона. І вже 13 вересня ми зустрінемося в рамках Ліги Чемпіонів проти Парі Сен-Жермен. Виявляєте, Мудрик проти Неймара, Месі, Мбапе. Це реально, це топ. А також, друзі, я хочу вам нагадати, що вже завтра в рамках чемпіонату України по футболу Ворскла зустрінеться проти Чорноморця. І загрузити на цей поєдинок ви можете, перейшовши по закріпленому коментарю під цим відео. Наші друзі з Фабет видають бонус до 4500 гривень на перший депозит. Також з кожної суми вони виділяють процент на підтримку ЗСУ. Переходь по закріпленому коментарю під цим відео, став з розумом та перемагай. В першому своєму офіційному матчі Мудрик відіграв з першої до 90-ї хвилини. Цікаво, що буде сьогодні, випустять нас чи ні. Більбао також має, як і мадридський Реал, 3 набраних бала. Так, Мудрик, друзі, грає зліва в атаці. Я просто не розумію, що там зараз з Вінісіусом Джуніором. Ось і Вінісіус Джуніор, до речі. Сьогодні другий тур чемпіоната Іспанії. Мадридський Реал в себе дома, на Сантьяго Бернабеу. На цьому стадіоні вже аплодували Мудрику. Я хочу, щоб це знову повторилося. Все від нас тільки залежить. Як ми бачимо, Папа Карло, наш головний тренер, довіряє місце молодому українському таланту. В цій грі виходить Курто. Ось, дивіться, перший момент на другій хвилині зустрічі. Карім Бензема. Я думаю, що він вже готується для того, щоб отримати золотий м'яч в цьому сезоні. Як ви вважаєте, взагалі йому дадуть чи ні? Якщо ні, я ось той золотий м'яч, який стоїть в мене позаду, йому перешлю новою поштою. Спокійно. Розхитує. Притримали м'яч. Мудрик розібрався, віддав центр поля, Модріч. Модріч, втрата. Так, ну це ж не наша позиція, чому ми повинні там відпрацьовувати? Ого, отримає Мудрик передачу, що далі? Мудрик розхитав! Сам вривається. В дальню наносить удар Мудрик! Виявляєте, якщо б він забив би? Мені здається, що всі вболівальники на Сантьяго Бернабеу просто з'їхали б з розуму. Віддаємо назад пас, Карім Бензема! Але все ж таки, як ви бачите, вже 24 хвилини зіграні і поки що рахунок 0-0. Бензема віддає назад. Каземіро. Бензема. Бачу підключення через фланг, віддаю пас на Начо. Начо повертає. Карім. Бензема, поперечка. І ось добивання. Навіс. На підборі Мудрик, але, на жаль, на нього м'яч не відлітає. Віддає передачу, пробиває, блокують наші захисники. Карім Бензема, дуже низько він підсідає для того, щоб розпочати атаку нашої команди. Можна віддати? Ні. Мудрик пішов на прискорення, на жаль, на нього не пішла ця передача. Михайло Мудрик чекає, він підключення від Начо. Запускай! Начо, тебе ззаді завжди є підтримка. І в центр. І давай гольово! Та ну, навіщо його забирали з Манчестер Юнайтед? Після першого тайму рахунок зустрічі 0-0. Трішки побавився з м'ячем. Так можна просто й галіки повідривати. Карвахаль. Карвахаль віддає передачу. Казіміро. Мудрик. Мудрик ще далі. Наче віддай. Забити. На Мудрика. 1-0, друзі. Михайло Мудрик на 50-й хвилині відкриває рахунок в цій зустрічі. Це, до речі, перший гол Мудрика за мадридський Реал. Я не очікував, що на Мудрика піде ця передача. І ось цей момент, ну вибачте, просто розстріляли. Ось зараз йде конкуренція. Родріго, Мудрик, Вінісіус. Хто ж буде грати в основі? Є два фланги. Я думаю, Мудрик зможе зіграти навіть на позиції правого півзахисника там в атаці. Вінісіус може, Родріго зможе. І ось йде конкуренція між цими футболістами. Михайло Мудрик. Ну що, повірити в себе, пробиває Михайло Мудрик! Просто що він робить, друзі мої, ви це бачите, він просто поставив на коліна Атлетико Мадрид за 3 хвилини. Ось вона, туди витягуй. Блядь, що він витворяє, блядь, це блядь, ну... Ось, будь ласка, 60 мільйонів на футбольному полі. Все всім зрозуміло за 5 хвилин. Сподіваюсь, тепер Мудрик вже в себе повірив і буде більше він брати на себе гру. Центр. Офсайд був. Мудрик заходить. Повертає. Карім Бензема. Можна пробити. Віддає далі. Зараз, можливо, буде досить таки небезпечно біля наших воріт. Прохід. Пас. І 2-1.
Я не знаю, по якій причині в цьому моменті не дограли наші захисники. Далі пас на Ніякі Вільямса, і Ніякі Вільямс робить навіс, і чому він тут один стоїть, Куртуа? За якихось 5 хвилин ми можемо навіть втратити цю перевагу. Бить! Вальверде! Віддає чудовий пас, і туди. Один на один. Бензема не йде з поля без забитого голу, друзі. Ось вона, друзі, перша індивідуальна нагорода для Михайла Мудрика, футбольці мадридського Реалу. На жаль, друзі, посеред сезону я не зможу змінити номер Мудрику. Так би взагалі якийсь би 77-й взяли, було б топ. Друзі, ми здобули перемогу в дербі, це дуже важлива гра для вболівальників. Зробити акцент на вашій грі, похвалити наших партнерів і зреагувати стримано спокійно. Давайте похвалимо партнерів. Типу, в нас є гроші, треба подумати про наше майбутнє, вкинутись кудись і потім шикувати. Давайте вкинемось в брендодяг і мікрофінанс. Зарплатня в мадридському Реалі дозволяє. На 5 днів вилітає Родріго, в нього забій плеча. Третій тур чемпіоната Іспанії. Жирона в себе дома приймає мадридський Реал. Ну, я вважаю, що Жирона для нас це прохідний опонент, якого ми повинні переїхати і навіть не помітити. Бий. Наносить удар по зворота. Віддаємо. Пробивай, Казіміро. Валерій віддає в центр. Давід Лопес. Пробиває Давід Лопес, але Куртуа бачу момент нанесення удару, забирає спокійно м'яч до рук. Віддав. Пробиває Начо. Після першого тайму на табло 0-0. Білінгхем. Білінгхем наважується на дальній удар, але знову повз. Мудрич. На Мудрика знову. Ну що, повторимо. Як ця машина знову в діапазоні 50-55 хвилин забиває лонгшот. Я не розумію, там чи голкіпер втратив орієнтацію в просторі, чи як там зайшло. А він не бачив момент нанесення удару. Два центральних захисника перекривали йому кут огляду. Ерера проходить. Готує він навіс. І чому тут ніхто знову не заважає? Невдало ввели м'яч в гру. Стуані. Пас. Удар. Є. Є. Ну! Белінгхем! Прекрасний пас на Каріма Бензему. Бензема виходить на ударний простір і просто пробиває голкіпера 3-1. Ну тут він дав від душі просто. Ну! 4-1. Мадридському Реалу тільки дай волю. Це... Ну! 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 Бля, ну! Да! Друзі, знову другий підряд поєдинок і знову дубль. Боже, яка швидкість цього хлопця. Який момент тут, як він стрибнув і забив просто в добиванні головою. Ось так, друзі, завершується цей поєдинок. 5-1, розгром від мадридського Реалу. І знову, друзі, в нас індивідуальна нагорода. Знову Мудрик гравець поєдинку. Ну і, звісно, після такого старту в Ла Лізі нас просто зобов'язані викликати національну збірну команду. Тим паче 3 вересня в нас стартує відбір на Євро. Іспанія, Угорщина, Чехія, Ірландія та Україна. Ось така в нас група. Мілітао переходить в Ліверпуль, а Хакімі переходить в мадридський Реал. Нічого собі. Так, нам тут капнули грошики за кіберспорт. Мільйон, півтора, два, три, не має значення. Лукас Ернандес переходив в мадридський Реал з Баварії. Нас випускають всього-навсього на 6 хвилин. Лунін, Тимчі, Кордець, Рак... Ну що ж, замість... О, лівий захисник! А, це ж ми при Петракові граємо. Офсайд був. О, курва. Все, позиція лівого півзахисника. Господі, туди-сюди ганяють. Мудрик зберігає м'яч. Ну! Ось Мудрик вийшов на ці 5 хвилин. Уже, ну, такий 100% момент створив для збірної. Не знаю, як Яремчук там не переграв. О, нормальна реакція в Луніна. На жаль, 3-0. Від нас тут нічого не залежало. Ну зараз треба зіграти хоча б один тайм. І постаратися за оцей один тайм зробити результат. Футболісти Реалу Сосідад на Сантьяго Бернабеу. В останніх двох поєдинках ми забивали мінімум по 2 м'ячі. Ай-яй-яй, пролазить! Віддає! Удар! І ось така швіда! Ну Мудрик там, він чекає свій момент, він чекає свою нагоду. Навіс! Знову ми стоїмо. Віддали. Бензема. І 1-0. Та як він бере? Ще в центр. Казімірич. Бензема! В руку. Пробиває і, звісно, забиває, друзі.
друзі. 1-0, 24-та хвилина зустрічі. Так, небезпечно, Ляпорт, треба встигати. О май гад! Айер забав, сука, знову він. Ну вони качають, вони дуже круто це роблять. Після першого тайму рахунок зустрічі 1-1. Ну як я й казав, на другий тайм ми вже не виходимо, замість нас на полі з'являється Вінісіус Джуніор. Сподіваюсь, що він допоможе зробити позитивний результат, а ми вже будемо готуватися до матчу проти ПСЖ. 2-1, Карім Бензема оформив дубль на 80-й хвилині, і це допомогло нам перемогти в цьому поєдинку. Знову свято у роздягальні мадридського Реалу, навіть Гаррі Кейн стрибає, який ще поки що... Дивіться, що він витворяє, ще жодного гола не забив, навіть на полі не з'являється, зато танцює краще за всіх. Ну що, друзі, як ви вважаєте, в цьому сезоні вдасться Галактикос здобути знову перемогу в цьому турнірі? Два рази поспіль вони вже брали ЛЧ. Сподіваюся, що в цьому сезоні мадридському Реалу вдасться повторити цей успіх. Мбапе, Мессі, Неймар, Вератті, Гує, Мендеш, Мукьєлі, Кімпембе, Рюдігер, Маркіньос та Навас. ПСЖ продав в Реал Хакімі, а Реал продав в ПСЖ Рюдігера. Ось це, друзі, зустріч гідна фіналу. ПСЖ приймає мадридський Реал. Михайло Мудрик з'являється на футбольному полі. Відразу ось така передача на Мудрика, наш м'яч. Граємо ми на фланзі з Мукьєлі. Казіміро? Казіміро щось таке, не знаю, з носка пирнув. Кутовий для мадридського Реалу. Подача. Розстріл. Не було руки. Була рука, друзі, рукою зіграв Кімпембе. Шоста хвилина зустрічі. Пенальті для Галактикос. Ну, мені здалося, що в коліно, але до м'яча підходить Бензема. І спокійно. Спокійнесенько виводить мадридський Реал в цій зустрічі вперед. Як ми бачимо, Кейлор Навас грав по м'ячу, але дістати все ж таки не вдалося. Чудовий просто початок для футболістів в білій формі. Лео Месі. До речі, він грає на нашому фланзі. Проходить сам, як якийсь кінь просто на фланзі. Ух, Мукьєлі знову зустрічає нас жорстко. Центр, ще верх. І пробивай. Білінгхем. І. Мудрик. Ай, вище воріт. Бапе. Неймар. Неймар прокидує, але їм там не дають пройти. Мендеш на фланзі розбирається, ставить корпус, як же він бореться, все ж таки. Так, а продовжиться удар поворотом і... Як же так, друзі, 25-та хвилина. ПСЖ відігрується. До речі, Неймар віддав гольову передачу. Ну, тим не менш, вже 27-ма хвилина зустрічі, рахунок в матчі 1-1. Цікавий футбол ми з вами спостерігаємо. Мукьєлі, дивіться, ну що йому зробити? Ну як його, ну... Щоб якби віддав... Віддав Вераті. Пас-пас-пас. Біжи. Друзі, я вже думав, що він не влучив. 2-1, 34-та хвилина зустрічі. Михайло Мудрик втікає від захисників ПСЖ. Але який пас? Який пас віддав Карім Бензема? То не Бензема. Який пас віддав Белінгхем? Боже мій, яка банка! Який красивий гол! Рюдігер просто не зміг нас догнати в самісіньку дев'ятку! Боже мій, як же тримається м'яч мадридського Реалу? Модріч, назад віддай. І подача. І! 2-1, друзі, після перших 45 хвилин. Модрик свій гол вже забив. Але гра продовжується. Ще грати цілий тайм. Все може змінитися. Месі. Месі. Далі. Ой-ой-ой-ой-ой. Хліб з маслом для Мудрика. Ось такі передачі. Бензема, Бензема. Що ж ти так загальмував? Дай. Погнали ще раз. Рюдігер тут близько. Белінгхем. Віддає на Бензему. Карім! Карімушка! Карімушка! Футболісти мадридського Реала катають м'яч. Віддає. Мудрик. Пробиває! Замість Родріго виходить Вінісіус Джуніор. І ось з'являється на полі Хакімі замість Лукаса Васкеса. Ми втечемо. Віддаємо пас. Підключення Хакімі свіженький вийшов. Грає, до речі, він проти свого колишнього клубу. Хакімі назад. На Бенза. А, ну. Ну! Б'ю! До побачення, Лео. 90 хвилин. Кімпембе проходить. Але чому він не пробивав? Треба підсісти. Тому що Кімпембе вже грає в центрі поля. Ви розумієте, як вони пішли в атаку? Неймар віддає. Хакімі перехоплює. Віддав чудовий пас. Белінгхем. Ну, Вінні.
Я відчуваю, що на ось ці останні 5 хвилин треба всім повернутися в захист і відстояти. Відстояти той час, який залишився. На допомогу. Проходить? Ні, не проходить. Мудрик тут з ним бореться. Подача. Мудрик вибиває! Якби ж дали нам час, Бензема втік і впустив ворота, забив би. Друзі, ми маємо після першого поєдинку в груповому раунді Ліги Чемпіонів 2-1. А як, до речі, в своєму поєдинку переміг Young Boys з рахунком 2-0. І ось поки що так виглядає наша група. В чемпіонаті Іспанії поки що мадридський Реал ще не втрачав бали. 4 матча, 4 перемоги, 12 набраних балів. Отже, друзі, 5-й тур чемпіонату Іспанії. В себе дома Севілья приймає мадридський Реал. Відключення. Начо. Виходить. Вривається в штрафну. Начо. Намагався обіграти чи що? Відключення Хесуса Наваса. Навас робить подачу. Тут повинен зіграти наш гравець. Рафа Мунір віддав. І тут. Ух! Так, удар. Ось вам, будь ласка, Севілья. Досить непросто грати проти цієї команди. Зараз може бути контратака. Мудрик! Боже мій. Віддав вище. Ну, Родріго, ось вона сидить. Неймовірний крос від Михайла Мудрика. Притримав м'яч. Пас на Казиміро. Казиміро на Родріго. І Родріго 1-0. Ісус Навас. Ну знову, як ці передачі проходять? Забивай. Мудрич біля м'яча. Подача. Карім Бензема пробиває. Бонно. Виймай. На цей раз голкіпер на місці. Акуна, сам поліз, проходить, пробиває Куртуа. Мудрик виходить, пробиває, добити в пусті ворота, 2-0. Господі, скільки вже голів завдяки швидкості Мудрика забив мадридський Реал. А ну, забивай. 3-0. Мудрик не йде з поля без забитого голу, 4-0. 4-0 впевнена перемога мадридського Реалу. Мадридський Реал продовжує свою переможну ходу після 5 турів 15 набраних балів. До речі, подивіться, де Барселона. Хоч в них ще є один матч в запасі, і чисто теоретично в них може бути 9 балів, але це максимум 5-та позиція. Поки що найкращим бомбардиром чемпіонату Іспанії являється Карім Бензема. В нього 6 забитих голів за 5 матчів. На другому місці Лівандовський 5 голів за 4 поєдинка. І на третьому місці Михайло Мудрик 5 голів 5 матчів. Так, давайте 3500 лайків, виходить наступна частина кар'єри за Михайла Мудрика. Просто поставте лайк і наступний випуск з'явиться на каналі. Всім дякую за перегляд, до наступної зустрічі. Бувайте! До тебе на вишені.